Це український урбаністичний форум в Чернівцях. Тут впродовж кількох днів обговорюють розвиток міст та міське планування в умовах війни, показують фільми та виставки, а ще проводять воркшопи із дослідження міста. Нашим основним завданням є, з одного боку, поговорити про те, що відбувається вже сьогодні, а також подумати про майбутнє, як можна зробити наші міста більш комфортними, більш справедливими, більш доступними для різних груп людей. Але інша мета, дуже важлива, не менш важлива мета, вона полягає в тому, щоб якраз знайомитися з різними ініціативами і організаціями. Фокус форуму цього року якраз показати оці два аспекти міського розвитку – соціальний розвиток і просторовий. Тобто, щоб ми не лише говорили про те, як мають виглядати наші міста, але й, що не менш важливо, говорити про те, для кого ми створюємо цю естетику, хто зможе користуватися нашими просторами, хто зможе почувати себе тут комфортно. Міста мають адаптовуватися до потреб своїх жителів навіть у воєнний час, особливо у воєнний час. Тому темою цьогорічного форуму є суспільство і простір. Тут організатори показують основні урбаністичні тренди та напрямки розвитку наших міст. Наскрізними темами форуму є соціальне житло, створення громадських просторів, залучення місцевих жителів до міського планування. Однією із вже сталих потреб є безбар'єрність міського середовища. Адже, наприклад, люди, які отримали інвалідність через бойові дії, мають таке ж право на безбар'єрне пересування вулицями, як і інші містяни. Безбар'єрність – це такі, як постійна лампочка, яка загорається на будь-якій розмові про ветеранів. Зараз здебільшого ветерани, ну там когорта ветеранів, з якими ми працюємо, це в першу чергу особи з інвалідністю. Після демобілізації може бути ще інші такі портрети, але зараз це один із ключових. Тому безбар'єрність для нас стає таким новим актуалізованим запитом. Ми більше не повернемося до стигми осіб з інвалідністю. Тобто українське суспільство зробило такий дуже серйозний крок через цю війну. Останніми роками масовим явищем в українських містах є деколонізація. На форумі обговорили те, що зараз ці процеси відбуваються прискорено. Проте деколонізація передбачає не лише демонтаж чи перейменування, а й переосмислення, вважають дослідниці. Насправді деколонізація – це не просто про кенселінг чи якусь відмову від російської культури, а просто від цього російського, від російського сиру – це вже деколонізація. Від російської ковбаси чи ще чогось там радянського, але тобто, от таке спрощення воно ніби робить, що ми вже щось зробили, і ми такі молодці. Має бути експертна спільнота, яка має бути публічний дискурс, де певні питання обговорюються, де обговорюється от наша система цінностей, на яких ми базуємо. Тому що ми не можемо сказати, що ми будемо зносити, ми не будемо зносити, ми будемо залишати. Можливо, тут була би хороша ідея. Залучити сучасне мистецтво, публічне мистецтво до цього діла, яке би провокувало оце думання суспільства. У межах форуму дослідили простір поблизу залізничного вокзалу. Урбаністи та студенти архітектурних спеціальностей побачили тут проблеми з естетикою, озелененням, безпекою дорожнього руху та навігацією. На воркшопі спробували знайти розв'язання цих проблем, аби простір став перевокзальною площею, а не просто транзитним пунктом. Де виходиш з вокзалу, ти одразу потрапляєш в агресивне середовище. Вокзал – це точка тяжіння, це архітекторів так, реперна точка, де ти маєш вийти з потягу, і тобі має бути комфортно, ти маєш зупинитися, сісти десь, попити каву, перекусити, подивитися, яке таксі є, куди тобі треба, адреса, який транспорт ходить, да, це, можливо, навігація має бути. А не так, що ти виходиш з вокзалу, а якщо дощ, то ти отак от кучкуєшся і таки думаєш, о боже, як звідси вибратись і скоріше. Український урбаністичний форум відбувається вже вшосте, але вперше його проводять у Чернівцях. Гості міста відвідали екскурсії оновленими громадськими просторами, а також побачили тролейбусне депо із ретро-тролейбусом «Шкода» і з оновленим транспортом. Так, завдяки форуму Чернівці стали майданчиком для дослідження міста та обміну кращими практиками у міському розвитку. У мене очікування багато з ким познайомитись, з новими людьми, створити нові мережі.
поспілкуватися, дізнатися про якісь новітні тенденції в урбаністиці. От що взагалі відбувається зараз в Україні? Приїхали сюди з командою навідати Чернівці, так як я перший раз тут, і мені тут дуже подобається. Знати щось нове, налагодити контакти, комунікацію з іншими містами України.